Ну що ж, давайте швиденько вам представимо стартові п'ятірки обох команд. У Кременчука сьогодні в воротах Микита Гордюша, 33-й. Захисники Владислав Грицьких, номер 13 та 4-й, Всеволод Толстушко. У нападі 91-й Віктор Тютченко, 18-й Олексій Красильников та 34-й Артем Шиманський. Таку п'ятірку награвав Олександр Савицький і у передсезонних поєдинках, і, власне, у попередніх матчах майже ідентичні п'ятірки виходили у Кременчука. Ну що ж, що стосується крижаних ловків, гостей сьогоднішнього поєдинку, то у воротах цієї команди Микита Глотов, номер 31-й новачок, номер 9-й Руслан Забулонов, виступав за цю команду ще минулого сезону. І також у захисті відіграє Кирило Фроленко, номер 23-й. 22-й номер у нападі Микита Шабанов, 74-й Сергій Мікульчик, асистент капітану, ну і, власне, капітан Олексій Овчинніков, 77-й. Один із лідерів минулого сезону у складі ще броварських ловків. Ну і показати також обох наставників. Обидві вони, звичайно, розуміють усю відповідальність цього поєдинку. Також зрозуміли те, що лише старт нового чемпіонату. Сьогодні ж лише третій тур регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. Але вже зараз потрібно створювати гандикап потрібний. І зараз уже також потихеньку вимальовується, які команди боротимуться за які позиції у цьому сезоні. Але все ж ще буде шанс у обох колективів все виправитись. Я думаю, сьогодні вони мають розпочати все. Стартове вкидання. Як бачимо, шайба зараз за крижаними вовками. Вовки чимало шайб закидали до ворот Кременчука у минулому сезоні. І одного матчу вони були навіть близькі до створення неабиякої сенсації. Зараз бачимо кидок від кременчужан, але шайба опиняється у пастках голкіпера, у пастках Микити Глотова. Представимо вам також і арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Очолює бригаду арбітрів Антон Гладченко. Асистують йому Олег Остроух та Олександр Батізанов. Ну і представлюся я, мене звати Віталій Кравченко, коментую для вас цей поєдинок сьогодні. Ми з вами дивимося зараз за вкиданням у зоні «Динамо». Бачимо ще один кидок від Кременчука. Кременчужани, звичайно, у сьогоднішньому матчі володітимуть ініціативою більше, ніж їхні суперники. Ми знаємо, що вовки цього міжсезоння оновилися дуже щільно. Як зараз була передача на Тютченка, дуже хороша. Але Віктор там дещо заплутався і не зміг заволодіти шайбою, замкнути цей пас. Дуже хороший момент був зараз уже у команди господарів. І вже зі стартових хвилин, зі стартових секунд видно, що ініціативою заволоділи саме команда, яка грає у чорно-помаранчевих кольорах. Ну, що стосується «Динамо», вони, напевно, сьогодні шукатимуть свої шанси десь там у контратаках, можливо, у другому періоді. Варто відзначити також і те, що Кременчук не надто вдало відіграє у першому періоді. Вже потім команда Олександра Савицького включає запасні резерви, включає усі свої сили, друге дихання відкривається у кременчужан. І вже після того команда починає тиснути. Але також варто звернути увагу і на поєдинок проти Донбасу. Тоді Кременчук вів у рахунку 2-1. Бачимо, зараз атака триває у кременчужан. Передача за перспективою непогана, але шайба не дісталася до гравця кременчуцької команди. І там Микита Глотов шайбу відбив. Ну що ж, тривають напади віялом. Атакує зараз Кременчук. Можна замикати, але тут бачимо, що не вдалося цього зробити гравцю команди господарів. Там приклався до шайби Іван Савченко. Але також нічого не вийшло зробити конструктивно. Ну що ж, майже 2 хвилини стартових у нас минуло. Від крижних вовків атак ми поки що не бачили. І ці команди майже такими самими складами між собою зустрічалися в передсезонній підготовці. Тоді Кременчук програв у вовкам з рахунком 1-4. Власне, це єдина поразка команди Олександра Савицького в матчі проти вовків. І то в неофіційному поєдинку. Бачимо, триває атака зараз у команди гостей. Чи не перший випад? Тут за шайбу бореться, ми бачимо, гравець команди гостей праведний. Ніби шайбою вовки заволоділи, але це було лише на якусь мить. Тут Фурса тримає шайбу у себе, Кисельов втрачає ключкою суперник. І є перша шайба закинута у цьому поєдинку. Відзначається номер 27 Микола Кисельов. Дуже хороша атака. Швидкий гол. І Кременчук володіє вже ініціативою не лише за грою, не лише за тактикою, а, власне, вже і на табло. Хороший початок, як ми бачимо, від команди господарів. Бачили ми з вами зараз на повторі цей гол, який пропустив Микита Глотов. Нам зараз його, до речі, показують на наших екранах, але
Я думаю, не варто втрачати надії Вовкам. Це лише одна шайба. Ми всі прекрасно знаємо, що одна шайба майже нічого не значить. Але варто відзначити і кременчужан, які продовжують зараз володіти ініціативою. Звичайно, що хочеться їм вже на початку, вже у дебюті зустрічі, створити впевнений для себе гандикап. Тут можна було зараз форсі замикати після дуже хорошої передачі від Богдана Поліщука, але 92-й номер нічого не зміг вкоїти, там Глотов був на місці. Ну а за Кременчук, ми вже відзначали, сьогодні грає у воротах Микита Гордюшин. Як ми знаємо, він виступав у минулому сезоні якраз у складі Вовків. І навіть попри те, що Вовки у минулому сезоні були аутсайдером, він відбив дуже багато квитків. У нього чи не найбільший відсоток відбитих квитків був серед усіх голкіперів чемпіонату. А зараз чекаємо ми на вкидання у зоні Вовків. Що ж зараз винесуть для себе обидві команди? Зараз бачимо кидок. Був непоганий від Муртіщева, але невдало. То знову Поліщук. Забирає шайбу до себе, просувається назад, хоче позбутися опіки, але не дає цього зробити Шапіро. А так, як ми пам'ятаємо його за виступами у Вовках в минулому сезоні. І відзначається він також у воротах Кременчука неодноразово в минулому чемпіонаті. Зараз хороша ситуація, Митушня на п'ятачку, але не змогла команда Олександра Савицького витиснути максимум. Натомість команда Миколи Сидорова відзахищалася. Микола Сидоров, ми пам'ятаємо, коли прийшов у середині минулого сезону, щоб бути на чолі цієї команди, на чолі Вовків, нібито і зграла команда по-новому. Прийшов ряд новачків, ряд легіонерів, кваліфікованих легіонерів, які нібито почали ставити гру броварським Вовкам, тоді ще броварським Вовкам, але результати це не принесло. Як ми знаємо, Вовки посіли останню сходинку у регулярному чемпіонаті, ну а плей-офф не змогли просунутися далі першої стадії, однієї четвертої. Шиманський тримає шайбу, його кидок у стійку. Шайба влучає, як ми бачимо. Але Кременчук не втрачає зараз ініціативу, продовжує атакувати. Толстушко пасував зараз на свого партнера. Тут Грицьких, його кидок, але не точно. Тютченко. Тютченко зараз намагається відібрати шайбу від своїх суперників. Вдвох затиснули його Вовки. Ну, нічого не можуть вдіяти підопічні Миколи Сидорова із суперником поки що. У нас вже минуло майже 4 хвилини першого періоду. І рахунок 1-0. І ви знаєте, зараз за загальною картинкою, за картинкою гри все виглядає так, що сьогодні Кременчук буде атакувати так, як їм заманеться. Так, як команда захоче, можливо, піймають кураж. Якщо зможуть все ж таки відірватися далі у рахунку проти свого суперника. Ну і всі ми прекрасно знаємо, що є подвійна мотивація сьогодні у Кременчука. По-перше, навіть потрійна. По-перше, це перший домашній поєдинок Кременчука у цьому сезоні. Два попередні поєдинки проти Донбасу та Динамо команда Олександра Савицького відіграла на виїзді. Ну а по-друге, варто відзначити, що вчора Кременчук святкував День міста і хокеїсти Кременчука також долучилися до цього свята. І, напевно, варто буде привітати сьогодні шанувальників цієї команди, кременчужан, які вболівають за цей хокейний клуб. Ну, я думаю, по-іншому думають з цього приводу хокеїсти крижаних Вовків. Хороша передача зараз на Гриценка проходить. Гриценко далі просувається, позбувається опіки, передача є, але нікому там її було замикати. Вірніше, варіанти були. Але все ж ми бачимо, що у підсумку нічого не вдається зробити. Ну що ж, Шапіро там, здається, на якусь мить перехопив шайбу. Зараз бореться за цю шайбу Чекіда. Вовки ніби розпочинають свою атаку, але тут дуже вдало Кісільов, автор першого голу в нашому поєдинку, поки єдиного голу. Відбирає шайбу, розпочинається атака вже Кременчука. Толстушко віддає передачу на форсу, той вдоти хотів перевести на Кісільова. Це ж Кісільов дістався до шайби. Тут мав би бути кидок від Зайцева, але він промахнувся, не зорієнтувався в цьому епізоді. Ну а тут не помітив, як Толстушко направив шайбу, власне, до Кісільова. Ну що ж, потихеньку починають атакувати Вовки.
Учора, як ми знаємо, пройшов перший поєдинок третього туру Української хокейної ліги. У Білій Церкві місцевий Білий Барс розгромно програв Донбасу з рахунком 2-7. Таким чином донеччани станом на зараз закріпилися на першій сходинці. Мають максимум очок у своєму активі. Дуже хороший прохід можна зробити за кидання, але ми бачимо, що зараз Олексію Зайцеву нічого не вдалося зробити. Сольний прохід від Зайцева прекрасний був зараз. І ще один кидок. Гол Кисельова. Дубль Кисельова вже на 13-й хвилині першого періоду. Передача від Зайцева. Асист від 25-го номера. Власне, цих двох хокеїстів нам зараз і показували. Ну що ж, 2-0, це вже більш-менш впевнений гандикап для Кременчука. Звичайно, прогнозувалося перед поєдинком, що команда Олександра Савицького намагатиметься витиснути максимум одразу. Тут Кисельов мав обмежений кут обстрілу, але все ж зміг зайти щілину у воротах Микити Глотова, і рахунок уже 2-0. Ну, таким чином, ми знаємо, ось зараз кидок був від гравців Вовків. Перший, до речі, дебютний у цьому поєдинку. Ще одна спроба, але ми бачимо, що Гордюшин на місці. Гордюшин знає, як грати проти цієї команди, знає, як будує тактику Микола Сидоров. Атака може бути хороша, можна робити кидок, але, як бачимо, Гордюшин на місці. От тут вже сміливіше стали грати Вовки, і це дуже добре для видовищності нашого поєдинку. Вовки станом на зараз вже пропустили 14 шайб у цьому сезоні, і ви знаєте, це не рекордний, точніше, не антирекордний показник. Білий Барс пропустив так само 14 шайб, а натомість рідні Вовки відзначалися лише одного разу. До речі, відзначалися у воротах Донецького Донбасу. Поліщук тримає шайбу, самотужки просувається, там його намагався накрити суперник, але Чекіді не вдалося цього зробити, вже тут біля борта боротьба триває. Тюченко не дістався до шайби, тут Толстушка, як бачимо. Грицьких знову Толстушко перепасовується у своїй зоні кременчужани. Тут передача йде, як ми бачимо, на Тютченка. Пас проходить непоганий на Красильникова. Знову Гринських, може звати кидка з дальній дистанції. Тут рикошет, який для кременчужана, про великий жаль, не допоміг для них. Ну і Тютченко зараз шайбу тримає поміж двох суперників, навіть поміж трьох, як бачимо. Все ж таки в трьох вдалося Вовкам відібрати шайбу у свого опонента. Тютченко, ми знаємо, дуже хороший нападник. Зараз Шиманський. Дає передача якраз на 91-го номера. І тут Красильников ключкою шайбу підбирає після падіння вже. Тютченко робить прострільну передачу, але Шиманський не зміг замкнути цей пас. У минулому матчі проти харківського «Динамо» він зараз перехопив на якусь мить передачу гравець Вовків. За Кременчук відзначалися Фурса, Красильников, Кисельов так само відзначився двома шайбами. Тож два дублі є у нього у цьому чемпіонаті, і він стає одним із кращих бомбардирів станом на зараз. Тож дуже корисний гравець. Ну а в нас поки реклама на експорті.